Ветеран війни, 30-річний Андрій Одаренко, щодня займається в обласному госпіталі з реабілітологами. Він вчиться ходити на протезі, бо одну ногу йому ампутували до стегна після військового поранення. Стан дуже хороший в тому плані, що він раніше займався спортом, тобто для нього і для його м'язів це зіграло таку вирішальну роль в тому плані, що він швидше зміг адаптуватись до протезу. Андрія поранили 9 травня 22-го року в селі між Слов'янським та Ізюмом. О 5-й ранку, розповідає, російські війська накрили їх окопи щільним артилерійським вогнем. Побачив, що штани розірвало, кров, і я не відчуваю ні болі, нічого, просто в мене нога затерпла. Я крикнув, що я 300-й, так як мене ніхто не бачив, я не був в полі зору. Я почув, як хлопці крикнули «повзи», я поповз до них, це десь метрів 15-20 я до них повз, ця нога, нога була на чомусь, вона трималась. Десь кілометр мене до місця евакуації несли. Ми падали, вставали. Хлопці двоє мене несли по черзі. Один через пару годин загинув. Відчув дуже різку біль. Мені кололи якісь обезболюючі, але воно нічого не давало. Дуже довго чекав евакуації, десь хвилин 40, мабуть, якщо не більше. За його словами, ногу врятувати не вдалося. У мене було 2 штиря в цьому куску, що відірвало, і 2 отут в мене в бідрі. І була суцільна така залізяка, яка тримала. Після ампутації ноги Андрій, каже, впав у кількаденну кому, бо відмовляли нирки. Давали прогнози, що я з коми вже не вийду. Але я вийшов. І не тільки вийшов, а відносно швидко оговтався. Та, каже, ходити на милицях було незручно, довго і боляче. Свого протезу, каже, чекав понад півроку. Тепер вчиться на ньому ходити, бо це також наука, розповідає ветеран війни. Мені конкретних дат не давали, це все треба розуміти індивідуально. Є хлопці з різними ампутаціями, в мене складніше, в когось легше, буває ще складніше. Іноді дивишся на хлопців, в кого є своє коліно і думаєш, що тобі, мабуть, не пощастило, а потім бачиш хлопців з 2 ампутаціями рук і розумієш, що тобі ще пощастило. Життя змінилося, але життя не закінчилося. Тому це стосується не тільки мене, а й всіх хлопців, хто з ампутаціями. Зараз понад 70 тисяч тільки таких, як я, з ампутаціями. Я своїм прикладом хочу показати іншим хлопцям, що життя продовжується. Із його слів, він розробив проєкт «Новий горизонт» для ветеранів війни. В першу чергу для тих, у кого є ампутація. І у співпраці з громадською організацією «Підтримка України» хоче допомагати з фізичною реабілітацією та психологічною підтримкою. Повірте, коли ти сидиш в 4 стінах, того я й хочу інших хлопців витягнути, тому що я розумію, що це таке. Ти сидиш просто закритий, ти один на один своїми думками, а думки лізуть не дуже хороші, коли ти один. Ніби все, кінець, але в мене, дякуючи моїй дівчині на той період, вона не давала мені сидіти, розслаблятися. Андрій, треба то, шукати роботу, треба машину, без машини ти зараз не обійдешся. Можна займатися, не треба вдома сидіти. Ми такі самі люди, як і цивільні. Ми можемо жити далі. У Андрія зараз багато планів на майбутнє. Він розповідає, що вже вдалося зробити. Я вже виграв один грант по Є-робота на 250 тисяч і ще буду подаватися на грант для ветеранів на 500 тисяч. Хочу відкрити свою дитячу ІТ-школу. Андрій каже, готовий допомагати ветеранам вже зараз та просить звертатися по допомогу. Контактні дані можна знайти на сайті громадської організації «Підтримка України». Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.